Привет, подписчики дорогого канала Максим Пепельняк. Сегодня мы будем играть в BitLife за Мишу Гончара. Вот я уже выбрал город Винница, Украина. Вик 0, Gender Male. Вот. Ебальник, конечно, жирный выбрать не можем, но жирки е. Батьки у нас немає, у нас є тільки мама. Давайте ми її зробимо реалістичніше. Тяна. І трохи реалістичніше. Дженеросіч 0. Крезні 100. Вот. Да, погнали. Степфазер. Михайло Степаняк. Пошел бы нахуй. Ну, какие нахуй. Это что за на даче не одни негры. Порезку Степаняк. Степаняк. А что? С глазами что-то. Опа. Вот. С очкариками не будем. Так, мы пошли в школу. У нас такие кенты появляются, давайте ради реалистичности. Тоже. Мерзак. А того похуй я ебал. Джозеф, блядь, ну, я б дал поебалу Джозефу, но мы, если я играю за Мишу, значит я терпел этого, мы ничего не сделаем. Виктория Степаняк, Резко Степаняк. Хватит ебаться. Тоже опять мы стерпим. Там шо? I refuse to tell my friend or tell mother that he was playing with me all morning. Анета Барно. Блядь, ну в реальной жизни Миши такого не было, но давайте мы пользуемся моментом. Ой, гитара. Блядь, на бас гитара надо. Не, ну тут тоже заебись, но... Ладно. Так, фьюзер. Что такое? Фу. А похуй. Так, френд Артем, блядь, Артем. Ну, ты здесь, что я говорю. Развелися, пизда, блядь. Не поборно, вот вся штука, из якої ми цей. А я, знаете, це вот, я її даже переименую. Де вона, блядь? Вона не Анета, вона Аліна. Я... Блядь. Аліна Яременко. Ну, щоб все по сценарію. Ой-ой-ой, вона даже очки діла. Ну давай будемо, буде стрінця, не хочу. Так. Все, нам 18 і... Пішов нахуй. Да, давайте ліцензію. Єбать. Так, ми отримали на права, і тепер ми сьобуємо в Італію. Я думав, що там треба бабло для Італії, там, кажуть, за безплатно можна ми сьобуємо. Неаполь, Неаполь. Ну, там і моє місце, блядь. І погнали в Унік. В Унік. Чи там, блядь. Ладно, похуй на цей Унік. Пішли роботу собі найдемо. Ким можна це, блядь? Ким би Міша? О, шеф ресторану. Ну-ка. А, там експеріенс треба. Блядь. О, бар. Давай. Сука. Весь колектор. О, інтерв'ю. Чина, все. Це робота мечти, в нас же все заебісь буде. Ребекка Кафаро. Ого, Ребекка Кафаро. Ебать. Та куда, блядь? Ну, еб твою мать. While you're on the walk, you witness a tattoo, да похуй.
Мы штарпим. Да, это Шормана на голове, нахуй. Ладно. А в универ можно питать Шормана? Блядь, я ж не буду мусор собирать. Что там? Робототехника, блядь. Что там? График дизайн. О! Давайте. Сейчас мы в университете. Похуй на твой инстаграм. Так. Ну мы поможем экспертам. Вот. Доктор Несси. Сори. Блядь, нас все зелененько не выгнали. Так, все, мы идем работу. У нас есть образование. А кем можно работать? Блядь, график дизайн. Which element do you identify? Все, мы интерьер дизайнер. Я думаю, заебись. Крэк кокаин, блядь. А похуй. Можно пиво пить, чи нет вообще? Nightlife. Может это можно? О, морфин, ебашим. Но це не пиво, ладно. Стикер, давайте. І знаєте, Міша все рівно любить всяку хуйню, так що ми зайдемо в чорний маркет і ми купимо якоїсь хуйні. Що тут можна? Давайте, от, трави як раз. Погнали, погнали. Кріту пут. Ну ми терпимо, так що ми не залишимося. Так, доктор. Що там таке, блядь? Staff infection. Це, блядь, накурились називається. Так, ми йдемо ще раз в Black Market. Давайте візьмемо, блядь, Динкл Дангл. Я думаю, да. Чина. А, похуй, не так. Повишення, їбать. Так, а що нам зробити з моєю Ребеккою? Ребекка, давай ебать. Мама не дома. Оу, да, сука ты. Чего? Оу, я. Хай все пиде своим шерем. Так, знаете, что я думаю? Я думаю, Миша на моему... Ой, я... Короче. Мы возьмем машину. Какую-то дешевую, чисто, чтобы на ней гонять. Вот, блядь. Toyota RAV. Берем. Нам предложение сделали, но Миша такие беда. Я согласился. Давайте изменим какой-то хорный ковер вид. Берем, погнали. Я честно, я не ебу, что работать. Не адопт. Это какой-то пиздюк, а адоптным. Кто там, Никола да Винчи. А, блядь, нас с баблами, у нас еще куплять надо, что? А. Да, ей же 38 років. Блядь, давай, может, детей зачпокаем, я не знаю, блядь. А нам тоже, кстати, 31, мы тоже, блядь, увидимся на это. Та, блядь, а шо за... А почему? Чому же хуй забити, типу, блядь, ну? Ладно, в пизду, короче. Refusing. Ми стерпимо, ми согласимся. Блядь, давайте шо, на... Хто у нас вообще на роботі є? Марко Коліссимо. Короче, я думав би, Міша був би п'яний, він би доїбався, так що давайте, може, попробуємо. Жарко, значит, наверное, з роботи. Ладно. Давайте ми закуримо тоді. Яйо, давайте яйо. Заєбісь. План де відінг. У мене грошей нема. Куди б Міша поїхав? Грицю, наверное. А грицю. У нас депресія, схуяли, да пішли покурим щось, якщо депресія. От давайте не твору, щоб прям заїбись, чувствую себе.
Так, а що у нас з гітарою? У нас же ж гітара є. Дайте ми на ній пограємо. Блять, порізались. Ну, стерпим, согласимся. Тетяна Резник геморрой из пизда. Ладно. А, блядь, нас не пустили, я думаю, лукс ноль. А, похуй. Тетяна Резник, все, 68. Ну, да. Согласимся, не стерпим. Похуй, минималистик. Так, давайте ми закурим. Ну, давайте. Чи нас? Так, у нас є бабла, кстати, так і ніхуєво. Що б зробив би Міша? Міша б, мабуть, би пішов би злити всю якусь крипту єбучу. А чого не? Давайте наткоїмо за те, що треба. Що вони всі такі старі? Ой-я! Пішли з закуром від хорошої жизни теж. Корни шугарбит, давайте. Чина. Так. Все, у нас нема депрессии, но у нас без уха чешется. Все, мы еще, блядь, заболели на какую-то хуйню, блядь, гроши падают. Так, у меня даже сколько грошей нема, ну купили, блядь. А, стоп, реально купили, блядь? А за чьи гроши? Ебать, і нам 45, і ми вже сиві. Бідний Міша, блядь. А скільки в неї грошей? Невідомо. А за чий? Де ми, блядь, гроші взяли, щоб це купити? Це... Ладно, похуй. Ми йдемо від хорошої житті, бо віємо. Ля-ля-ля-ля-ля. Ладно, похуй. Що за куром? Курим. Ой-ой-ой, плитку. Блять, нас чуть не показали, блять. Якопа, блять, та пошел нахуй. Сука, бабло падає, блять. Дракс. Давайте сели. Блять. Давайте кооперейте, не знаю, скільки. 5 лет. А у нас є адвокат? Адвокат. Ну, блядь, я не білки. Сука, 5 років тюряги. Пизда, ёб твою мать. Давайте съебаемся. Ебав, сидит, як честно. А, всё, пошёл. Не буду сидеть. Но нас за работу выгнали. Это хуёво. Гроші падають, блядь. Давайте вип'ємо. А нам на роботу треба, нас гроші в пизду полетіли. І ми відсиділи, нас не візьмуть куди тепер на роботу. Давайте, блядь, сука. Не відомо. О, бейкер. Блядь, та вам не похуй, що я відсидів, чи що? Давайте бармен. Бармен. Сука. Блять, шо... О. Блять, даже мусорщиком не хочет нас взять. Чё жизнь в пизду пошла? Кем можно быть, блять? О, автомеханик. Сука. Generate manager. Блять, да всё, пизда. Всё, мы бомжи, нас нахуй ничем. Давайте в хату. Продам. Нахуй воно всралося. Сел. Ну, блядь. Та ладно. А де деньги, блядь? Сюрприз, да, депрессия, блядь. Грошей нема, нахуй. Гроші уйоби. Читинг? Блядь, диворс, наверное.
Это все, это пизда. Ты получила. О, ебать, деньги, слухай, ты расти начинать. А ну-ка. X-Fling. Сексилен зги, блядь. Ну-ка, можешь они все по. Ебать! Сука, ну які, блядь, це ж надо коли. Ну йопу мать, блядь, ну. Ну я щас в'їбу грошей, да? Я в'їбу грошей? Єбать! А ну-ка, може ні, подожди. Я ж говорю, надо було в ту хуйню вложитися. Главное, щоб нападати не начало. От сука, блядь, вона щас вниз полетить, а нам ще. Та в пиздуці ваші банди, блядь. Скільки ще? 4 года, сука, воно щас вниз спаде, блядь. На 7 лямів в мене могло бути. Чекайте, щас тупо вниз полетить, все нахуй. Ну, це, блядь, нахуєнно. Ми стерпимо. Ебать! Игнор. А ну-ка, все, не подождите, подождите. Років відсиділи, блядь. Були, мали 19 мільйонів, ну коли вийшли. Короче, блядь, от така життя за Михайла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.